Успішним людям часто притаманна одна корисна звичка – оточувати себе лише якісними речами. Вони завжди віддають перевагу якості перед кількістю. Як привчити себе до цього? Почніть з високоякісної постільної білизни від французького бренду домашнього текстилю «La Scala», адже повноцінний відпочинок дає нам сили на нові зміни. В інтернет-магазині «La Scala.ua» ви знайдете нову серію постільної білизни з високоякісного перкалю. Кожний постільний комплект відрізняється оригінальним сучасним дизайном. Обирайте цікаві орнаменти, якими хочеться довго милуватися, або зображення позитивних афірмацій, що буквально налаштують вас на хвилю щастя, або океанську тематику, що надихає мріяти про важливе, та багато інших варіантів. Якість перкалю – це те, що об'єднує всі ці оригінальні дизайни в одну серію. Перкаль – тканина з високоякісної довговолокнистої преміум-бавовни, що належить до високого світу домашнього текстилю. Неймовірно м'яка, дихаюча поверхня перкалю буде вабити вас зранку довше поніжитися в ліжку, а ввечері чим швидше зануритися в делікатні обійми тканини. Апретування тканини перекисом водню забезпечує довготривалу гігієнічність виробу та захищає від розвитку бактерій, грибків і пилових кліщів. Тканина екологічно чиста, міцна, зносостійка, не потребує особливого догляду, добре регулює температуру тіла, гладка і блискуча дякуючи мерсеризації ниток. Постільна білизна з перкалю приємно прохолоджує влітку, не парить, чудово вентилюється і пропускає вологу. Взимку вона добре зберігає тепло і створює оптимальний мікроклімат у вашому ліжку. Вам сподобається ще одна не менш важлива деталь – це величезний розмір простирадла, яке легко заправити на будь-яке ліжко. Підписуйтеся на канал та заходьте на сайт інтернет-магазину «La Scala.ua», де на вас чекають детальні огляди кожного постільного комплекту. Ви зможете уважно роздивитися колір, розмір, фактуру, візерунок, дізнатися про особливості та переваги тканини. Вибирайте найкраще для себе і своїх близьких.